Вітаю, в ефірі телеканал «Відкритий». Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про роботу вищої школи в умовах воєнного стану. З нами ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергій Оковитий. Сергій Іванович, я радий вітати вас в нашій студії. Такий не дуже веселий у нас період з вами зустрітись. В принципі, для університету подібна ситуація не є новою, оскільки ми знаємо, що засновано вуз вище було у 1918 році. Тоді відбувалися воєнні дії. Наше місто Катеринослав тоді називалось близько 20 разів переходило з одних рук у інші. Була ситуація 41-43 років, коли у часи Другої світової війни також багато хто із студентів і з викладачів пішов на фронт, хтось був евакуйований. Вища школа у нас відродилась після визволення міста. І от сьогодні ми маємо вторгнення Росії на територію України. От як університетська спільнота, студенти, викладачі відреагували на ту ситуацію, в якій ми живемо вже фактично другий тиждень, майже два тижні? Вітаю, Андрію, вітаю, шановні глядачі. Звичайно, університет з перших же годин вероломного нападу включився в роботу. Було створено штаб для оперативного реагування на ті виклики, які нам наноситься військовий стан і агресія з боку Російської Федерації. Відразу скажу, якщо коротко, то університет мобілізований в тому плані, що ми працюємо і на перемогу, і на виконання тих завдань, які стоять перед нашим університетом в цей період. Ну, а далі, протягом цієї передачі, думаю, детальніше зможу вам розповісти. Ну, от ви згадали, до речі, про створення штабу. Я також дивився відповідні повідомлення і у Фейсбуці, і на сайті університету. От які рішення приймаються, як взагалі діє цей штаб в університеті? Ми розділили завдання, я думаю, як і всі наші співвітчизники, на дві частини. Перша частина – це робота саме нашого університету, як закладу вищої освіти, а друге – це робота нашого колективу на перемогу нашої держави над ворогом. Що стосується першої частини, то, звичайно, наш штаб забезпечує постійний зв'язок з нашими студентами, які особливо проживають в гуртожитку, бо ми за них відповідаємо, вони живуть в наших гуртожитках. Я нещодавно робив обхід черговий, ми перевірили, де вони організували з нашою допомогою собі укриття від можливих ударів бомбових і ракетних, як у них там з побутом, чи все в них є. Зараз ми, і хочу зазначити, що вони дуже добре самоорганізувалися, тобто спільно з адміністрацією студенти організували собі місця для перебування, при можливих атаках, нальотах і обстрілах. Це перша частина. Друга частина, ми все-таки дійсно підтримуємо контакт і з місцевими нашими студентами, тобто спілкуємося в телефонному режимі, куратори, декани держать це питання на контролі, іноземні студенти, все ми опікуємося студентством, це першу частину. Крім того, звичайно, з усіма викладачами співпрацюємо, тобто ми знаємо, де хто знаходиться, яка допомога потребується. Ось. Ну, а що стосується обороноздатності, закріплення нашої, то тут кожен факультет працює за своїм фахом. Я можу перелічити частину цих завдань, які ми виконуємо. Наприклад, наші філологи, вони вже написали тексти і переклали багатьма мовами. Звичайно, це і такі європейські мови, і китайська в тому числі, французька, німецька, англійська, само собою. І це інформація розміщена і на сайті, в соціальних мережах, і надсилається в ті країни, де рідними мовами ці є мови, названі мною. Журналісти фахово ведуть свої сторінки теж в соціальних мережах, в сайт університету підтримують цю роботу інформаційно. Вони теж знають, як спілкуватися, вони знають, що писати. Дуже цікаву роботу проводить рідний ваш факультет історичний. Вони розвінчують ці історичні так звані міфи, які наш ворог розповсюджує, придумує їх, які не відповідають дійсності. Історики наші фахово надають відповідь, вони пишуть, ну, на всі ці придумки, дають фахову відповідь з посиланням на джерела і так далі, щоб наші колеги, співвітчизники і закордонні також, і друзі, і недруги знали все-таки правду
От це таке дуже коротеньке, звичайно, ще буде по факультетах. Я думаю, ми ще по факультетах поговоримо трохи пізніше. От, Сергій Іванович, хотів би спитати, а взагалі от за ці два тижні, фактично вже два тижні, коли ми з вами зараз говоримо, 12-й день війни йде, чим, окрім цього, займаються студенти та викладачі в тому плані, чи йде освітній процес, чи йде науковий процес в університеті? Ну, зрозуміло, що ми можемо говорити в даному контексті не тільки про Дніпровський національний університет, а взагалі про всі вищі нашого регіону, тому що приблизно одним і тим же займаються зараз студенти, викладачі. Так, ну всі вищі України, за моєю інформацією, зараз в однаковому становищі, в тому плані, що є лист міністра освіти і науки України Сергія Миколаївича Шкарлета, яким рекомендовано з початку війни на два тижні ввести канікули. От ми своїм наказом, звичайно ж, я виконав це розпорядження, і ми теж встановили канікулярний період для всіх студентів. Тобто зараз освітній процес не відбувається у всіх вишах, але, звичайно, ми на постійному зв'язку зі студентами, тобто підтримуємо моральний дух, психологічно надаємо підтримку і так далі. Тобто це ми здійснюємо, але от ніякого обов'язкового освітнього процесу зараз не відбувається. Ну, відповідно до того становища, в якому зараз ми знаходимося, от саме зараз. Так, Сергій Іванович, якщо вже торкнулося питання, чим займаються окремі факультети, студенти, викладачі, от ви згадали про близьких до мене істориків, це, власне, я читав, перша публікація була декана істфаку Сергія Івановича Світленка стосовно міфу про те, що ми знаємо, хто сказав, що Україна була створена Леніним. В принципі, відповідь була дана. Фахова було ще кілька публікацій. От по інших факультетах хотів вас запитати, зокрема по юридичному. Я знаю, що збираються певні матеріали для ГАГи. От сьогодні, до речі, розпочала роботу відповідний, ну, трибуналом ще назвати не можна, але розгляд вторгнення Росії в Україну. От чим, зокрема, юристи займаються? Ну, от юристи теж одразу, як ми минулого тижня поставили це завдання, вони включилися в роботу і, зокрема, підготували таку детальну презентацію, саме як збирати докази для Гаарського трибуналу, оце для засідань, які вже початкові зараз, яким чином і себе обезпечити, але мати повну інформацію, щоб ці докази були дійсно прийняті офіційно, ну, от в цьому ж Гаарському трибуналі. Тобто такий юридичний супровід. Ми цю інформацію теж і на Фейсбуці своєму розміщуємо, і серед наших колег розповсюдили. Тобто всі наші студенти, викладачі і взагалі, хто переглядає нашу сторінку, вони знають вже всю законодавчу базу, як саме фахово надавати, збирати і потім надавати ці докази, щоб Гаарський трибунал виніс якомога більш жорстке рішення для деяких ворогів. А от ті факультети, що займаються точними науками, зокрема біологічний, я багато так у Фейсбуці знову ж таки бачу публікації, можливо, ваш рідний хімічний факультет, от яку роботу вони в цьому напрямку проводять? Давайте я про біологів розкажу, як ви перші їх згадали. Оскільки в нас біолого-екологічний факультет, тобто наші колеги не лише біологи знають, але й екологічний аспект, ми теж вже більше тижня, вони створюють такі матеріали фахово про те, які наслідки для екології і не лише України, а й в цілому Європи і світу має та шкода, яку вже нанесли нам окупанти і вороги, наші агресори. Так? І потім, крім того, маючи три дозиметри, ми вже в різних точках міста регулярно фіксуємо показники радіаційного фону, і це теж на нашій сторінці. От наш проректор з наукової роботи Олег Миколаївич Маринков, він сам біолог за фахом, він організував цю роботу, і ми розміщуємо показники цих трьох дозиметрів регулярно на Фейсбук-сторінці, зокрема. Ну, це актуально після ситуації в Енергодарі, після Запорізького АЕС. І Харківське Фістех, там, де теж є радіаційні матеріали. Ну, щодо деяких факультетів, ви дозвольте мені не розкривати всю інформацію, тому що... Ну, я думаю, звичайно, Фістех, так, да, не будемо здавати карти ворогам. Є такі моменти, тобто я просто скажу, ми працюємо в взаємозв'язку з тісному взаємозв'язку з відповідними службами, органами і так далі, і виконуємо спеціальні задачі, про які ми, може, потім згодом після перемоги розповімо. Тобто, а про те, що можна, ну, відкрита інформація, звичайно, те, що ви бачите в Фейсбуці, то я, звичайно, залюбки зараз з нею буду ділитися. І от,
Я думаю, що після нашої перемоги, після завершення цієї війни, все-таки будуть десятки, сотні тисяч книг, де, я думаю, які будуть присвячені в тому числі і діяльності вишів, зокрема Дніпровського національного університету імені Гончара. Сергію Івановичу, хотів би про вас поговорити. От я думаю, що наші глядачі можуть бачити, що ректор у Дніпрі нікуди не виїжджає. От чим займаєтесь ви от кожного дня протягом цих двох тижнів, що відбувається збройна агресія? От я знаю, ви до нас фактично з наради прийшли. Тобто, от чим займається ректор ДНУ імені Гончара зараз? Ну, по-перше, я щодня, кожного робочого дня я на роботі. От сьогодні, як і минулого понеділка, я з робочого кабінету проводив засідання ректорату, тобто там близько 50 учасників, членів ректорату, всі декани, керівники інших структурних підрозділів. Звичайно, значна частина колег, вони по домівкам, тому що в онлайн-режимі в Teams ми проводимо ректорат, але проректори, як правило, на робочих місцях теж знаходяться в ректораті нашому. Ось, от сьогодні провів ректорат, потім скоординував кілька дій з відповідними службами, взяв участь у нараді, теж важливі. Теж не будемо відкривати, теж важливі, да? Скажімо так. Потім зараз прямий ефір. Після цього є необхідність підписати деякі бухгалтерські документи, щоб через казну прийшли проплати. До речі, ми регулярно працюємо, виплатили заробітну плату. Вже на початку війни вже ми закінчили виплату зарплати, стипендії. Зараз нараховуємо аванс, який на кінці цього тижня маємо теж перерахувати нашим співробітникам. Тому ми функціонування всього в цілому університету – це, звичайно, моя відповідальність. І я разом з своїми найближчими помічниками в реальному режимі часу в університеті. Всі інші колеги на зв'язку, у нас є свої групи в відповідних месенджерах за напрямами. Тобто координація дій і повний робочий день фактично на роботі. До речі, до війни я підписав наказ про перенесення робочих днів. Сьогодні мав би бути вихідний, 7 березня, перед 8 березня, але ми поспілкувалися з колегами і вирішили, що сьогодні був робочий ректорат і робочий день в звичайному режимі, в режимі воєнного стану, звичайно, але працюємо. Вся інфраструктура наша працює. Начальник охорони щодня доповідає, що всі чергові в корпусах, в гуртожитках вчасно заступили на нову зміну. Тобто опалення подаємо і в гуртожитки, і в корпуси. Я вже казав, бухгалтерія працює, за комунальні послуги платимо, за заробітну плату, стипендію сплачуємо. Тобто, максимально мобілізовані і постійно, звичайно, я раніше телефон зранку зарядив і все, а зараз пауербанк з собою постійно, тому що кілька разів за день треба, це постійно в процесі. Працюємо на перемогу обов'язково. До речі, Сергій Іванович, ви сказали стосовно двох тижнів, на які було відповідно навчальний виховний, виховний це шкіла, школа більше, навчальний процес було перенесено. Немає інформації, що буде далі, чи будете чекати відповідних наказів із міністерства, як це все буде? Я думаю, що зараз в обох мас інформації вже є деяка інформація, але я все-таки пропоную дочекатися офіційних або листів, або наказів міністерства, щоб я своїми словами не надав таку інформацію, яку потім міністерство вирішить по-іншому. Тобто, на цьому тижні вже буде видно, як воно буде. До кінця тижня, я думаю, що ми отримаємо всі роз'яснення від міністерства, як далі працювати. Не хочу, не те, що спойлерити, а... Коли буде відповідний наказ, відповідний працювати документ, від команди. Централізація і дисципліна – це саме головне в воєнний час, тому будемо так і працювати в цьому режимі. Чекаємо розпорядження з міністерства, зокрема. До речі, Сергій Іванович, така ситуація. Ми знаємо, що у нас фактично вже третій рік епідемія COVID-19 коронавірусу. Відповідно, студенти багато часу займалися в режимі онлайн, через Zoom конференції, таке інше викладання велося через Zoom. На якийсь час студенти-викладачі виходили в університет, потім знову була
чергова хвиля COVID-19, знову в Zoom переходили. От зараз ми маємо війну. З вашої точки зору, як це все позначається на рівні освіченості студентства, от ті, хто, ну скажімо, поступив в університет у 20-му році, от, чи в 19-му році, от чи не падає рівень їх освіченості порівняно, скажімо, там з випуском того ж 19-го року, 18-го року, якось це відстежується? Ну, там, якби так, зробити заміри не дуже просто, але все-таки моя особиста думка, що, звичайно, краще всього це заняття в аудиторії наживо. Тобто, ми, коли викладач бачить очі студентів, ну і студенти бачать викладача. Тобто, таке реальне спілкування живе в аудиторіях, в лабораторіях, з приладами, з реактивами і так далі, якщо це експериментатори, природничники, технарі. Все-таки це найкращий рівень надає. Ну, а з іншого боку, як я вже казав в одному з інтерв'ю на одній з передач, якщо студент достатньо сильно мотивований, то він за будь-якої форми навчання буде здобувати освіту, тому що викладачі, вони надають необхідні матеріали на рівень знань. І далі вже в тому числі залежить і від мотивації. Але я все-таки чекаю на ті часи, коли ми, по-перше, переможемо, по-друге, про ту епідемію вже забудемо, ну, в тому смислі, що вона закінчиться. І все-таки вийдемо в аудиторії, і я думаю, що зараз не лише мобілізація задля перемоги, що саме важливо, а багато хто зі студентів все ж таки зрозуміє, що все-таки для того, щоб країна була процвітаюча і мала високий потенціал, я думаю, що має бути додаткова мотивація, щоб вони все-таки зайшли в аудиторію і все ж таки вивчали ту науку, задля якої вони вступили до університету, щоб потім фахово працювати вже для відбудови нашої держави, бо попереду багато задач буде після перемоги. Ну так, дійсно, не просто буде, це на роки робота додаткова, яку ніхто не чекав. А от якщо говорити про університет не тільки з точки зору і з боку викладання, а з точки зору наукових досліджень, чи проводяться ці роботи, чи мають змогу, скажімо так, викладачі, які займаються в тому числі науковими дослідженнями, в першу чергу це, мабуть, стосується тих факультетів, які займаються точними науками, потрапити до аудиторії, проводити до лабораторії, до аудиторії відповідних, проводити відповідні експерименти, дослідження? Ну, поки що на цей час, все-таки з початку війни я дав розпорядження, що ми не проводимо в приміщеннях поки що наукові дослідження. Чекаємо зараз. Ну, як і більшість громадян і нашого міста, і держави, більшість із них задіяна для, ну, на волонтерських різних місіях, скажімо так. Ми і кошти збираємо, само собою, крім того, що перевели на централізовану, на армію, на оборону. Ми ще й в університеті також є. У нас конкретні замовлення від медичних закладів і так далі. Тобто ми цілеспрямовано працюємо в цьому питанні. Ми все-таки, і поки канікули у студентів, науковці теж зараз, як то скажуть, цивільні дослідження поки що призупинили, і зараз працюємо все-таки для зміцнення обороноздатності. Тобто от в такому режимі зараз ми працюємо в даний момент. Так, от на початку нашої розмови ми згадали про гуртожитки, що, в принципі, є студенти зараз, навіть ті, які на канікулах, напевне, деякі з них є в гуртожитках. Чим зараз от живуть ці студенти, як взагалі працюють гуртожитки, чи є змога поїхати студентам, чи більшість вирішила залишитись на своїх місцях, так би мовити, у місті Дніпро. От як із цим питанням? Ну, дивіться, змога виїхати, як у всіх, ну, наших, так сказати, дніпрян, вона ж є зараз, на щастя. Тобто всі, хто хотів або зараз хоче, звичайно, вони, ну, різними видами транспорту, в тому числі залізницею, звичайно, вони мають цю можливість від'їжджати, це на їхній розсуд. А ті, хто залишився, ну, вони ж, це їхній вибір, і, звичайно, наша задача лише тепер підтримувати їх. Тобто наші, як я вже трошки сказав, наші викладачі теж, і у нас є центр психологічної підтримки, у нас же факультет психології спеціальної освіти, і там фахово надається допомога. Ми працюємо і в вигляді кол-центру для всієї області, і для наших студентів і робітників теж надаємо психологічну допомогу. Наші медики проводять і в онлайні, і наживо тренінги з надання першої домедичної і медичної допомоги. Ну, тобто, і куратори зі студентами, ну, є, і приїздять, і наживо спілкуються, і в онлайн-режимі. Тобто, підтримуємо їхній моральний дух такого, запитуємо, які є потреби, на рівні університету вирішуємо, ну,
які там є. Але зараз, ну, на щастя, всі комунальні служби працюють, в університеті теж наші всі відповідальні працівники займаються цим питанням. Тому, ну, наша задача – підтримати їх і, якби, і моральний дух, і матеріально, і іншими питаннями. Ну, поки що, ну, от, ну, я, як вже сказав, вражає рівень самоорганізації, тобто вони нам розповідають, де вони організували з сховища виходи на різні боки з цього сховища. Тобто, ну так, якщо підвал, там його завали, можеш завалити елементарно, так, так, тобто треба, щоб були виходи. Приготували там болгарку, приготували ручний інструмент, якщо не буде електричної енергії. Тобто, от, ну, от такі продумані у нас і зрілі студенти, дійсно. Тобто, це теж вражає, що вони самоорганізовані, в кожного є одна валіза для спуску в підвал, інша для евакуації, це там різні набори є. Вони кожного дня змінюють воду там, тому що, щоб вона не застоювалась. Тобто, от такі маленькі, ну, маленькі приклади, які свідчать, що наші студенти готові до різних викликів, які, на жаль, випали і зараз на нашу державу. Ну і, звичайно, ми їх обов'язково підтримуємо теж всіми засобами, як досвідчені викладачі, як фахові психологи, медики. Тобто от така у нас взаємодія тісна, і ми співпрацюємо. А от, до речі, багато таких повідомлень, ну, як багато, можливо, не так, щоб сотні, але є, у всякому випадку, повідомлення від нашої Нацполіції про те, що у місті виявляли такі випадки, як мародерство. От відомо, що на балансі університету знаходиться все-таки досить багато матеріальних цінностей. От ви не стикались з подібними фактами за останні дні, за останні тижні? На щастя, не стикались. Ну, як я вже казав, у нас в кожному корпусі по одному або по два охоронця. Начальник охорони, досвідчений офіцер у минулому, до речі, мій однокурсник. Ну, колишніх майор. Не буває, напевно, офіцерів. Тобто він офіцер, він досвідчений, він майор поліції. Ось, тому там дисципліна на належному рівні, і всі розуміють свою відповідальність. Є, звичайно ж, ну, ціла система охоронця, не лише наші чергові в корпусах, у нас налагоджена, ну, весь час функціонує система така ціла для охорони наших об'єктів. Ну, от так, в такому режимі зараз працюємо. Ну, впевнений, що ми далі будемо нести цю вахту, як це треба. Ну, сподіваюся, що таких випадків не буде, але ми на чеку, як то кажуть. Сергій Іванович, ви так побіжно торкнулися теми волонтерства. У нас залишається не так багато часу, ще буквально 5-7 хвилин. От давайте поговоримо стосовно цієї теми. От волонтерство в університеті з початком збройної агресії Росії, Російської Федерації проти нашої країни. Як воно відбувається? Що мається на увазі, коли ми говоримо про волонтерство саме у Дніпровському національному університеті? Це одразу кілька напрямів. Перший – це, ну, один із них. Вже тут хто перший, хто і другий, не будемо розраховуватись. Один із них – це наші студрада, яка, до речі, теж самоорганізувалась. Звичайно, ми з ними це все згодили. В одному з наших корпусів, в 9-му корпусі, зокрема, є пункт збору гуманітарної допомоги. Наші студенти її фасують, структурують, і потім через штаби відповідні обласні ця допомога, вона або направляється в інші області. Ви знаєте, от вчора буквально на Харків відправили фури з допомогою. Ну, тобто це от перший напрям, один із напрямів. Інший – це ми конкретно збираємо кошти для медичних закладів наших і працюємо над закупівлею ліків. Потім, звичайно, наші колеги фізичні, студенти і викладачі на пунктах працюють теж на сортуванні, на зборі, на переміщенні, на перегрузках і так далі. Ну і, звичайно, централізовано допомагаємо армії на відповідний рахунок. Через Приватбанк дуже багато наших колег прямим чином перевели ці кошти на загальнодержавний рахунок. Ну, от, ну і те, що я сказав вже, психологічна допомога, курси з медичної допомоги, пишемо пости, ну це вже така, це вже більш інформаційна робота. Наші кіберкозаки університетські, 1300 учасників. Із них 20 вже закордонних колег приєдналося. Наші айтішники дуже активно працюють. Мінцифри, звичайно, координують дії, що це не просто якась там самовільна організація. Ми координуємося з центральними органами і дуже активно працюємо. Це теж така IT-війна, яку ми активно ведемо. Наші айтішники молодці в цьому плані також.
А от допомога від городян, от куди можна приносити? Ви сказали про 9-й корпус університету, але він так знаходиться досить далеко від проспекту Гагаріна, не кожен може знайти. От я навіть пам'ятаю, коли я вступав, у мене один з іспитів був чи в 10-му, чи 12-му корпусі, я ледь там не загубився, за 2 хвилини до початку іспиту прийшов, тому якщо б запізнився на 5 хвилин, мабуть би не завершив університет. От люди можуть нести допомогу куди? Це тільки 9-й корпус? Все-таки так, я думаю, ні. Ну, давайте так, все-таки орієнтуємося на 9-й корпус, централізований. Це напроти Інституту чорної металургії, площа Стародубова. Я думаю, що зараз загуглити цю адресу дуже просто. І наш в Фейсбуці там є чітко вказано, коли працює, місце розміщення, точна адреса. Тому все одно ж, це як на автомобілі, там туди легко доїхати. Це кінцева зупинка 124-ї так званої маршрутки, яка там розвертається, потім їде далі в центр. Ну, тобто давайте все-таки централізовано, я запрошую громадян, все-таки централізовано саме в один пункт звозити, щоб логістику не порушувати. Да. Так, Сергій Іванович, от цікаво, що, до речі, наші містяни несуть на допомогу, оскільки, скажімо, була така інформація від директора історичного музею імені Єворницького, що ледь не лабутини там принесли, от, що несуть до університету? Мені наші колеги-студенти таких випадків цікавих не називали. Це, як правило, їжа як довготермінового зберігання, одяг, медичні якісь препарати, там, бинти. От, зокрема, такий напрям цієї допомоги. Так, от я знаю також, що у вас іде комунікація з нашим військовим шпиталем. Тут він неподалік знаходиться, за будівлею Дніпропетровської обласної ради. От які потреби, скільки коштів, як цей процес відбувається? Саме для цього шпиталю ми в університетській нашій родині зібрали і вже витратили на медикаменти близько 100 тисяч гривень. Ну, це я назву ліків не пам'ятаю, звичайно, але от вони нам дають перелік, що саме необхідно. Не просто якісь ліки, да, а саме такі дуже необхідні, гостро затребувані. І ми потім шукаємо виходи на наші аптечні склади, ну, бази, і там закуповуємо такі от ліки, і потім, звичайно, завозимо туди і видаємо там, ну, вже за потребою, колеги вже знають, куди відвозити. Я сам особисто кілька разів теж нашим транспортом туди відвозив цю допомогу. Ну, я впевнений, що це дуже важлива допомога саме для наших ранених бійців, тому що військовий шпиталь, ми самі знаємо, кого там лікують. Да? Для наших бійців ці ліки, впевнений, допомогли багатьом і багатьом. Тому ми... На сам кінець нашої розмови ви згадали, що ви неодноразово були особисто у військовому шпиталі. От що говорять люди, які там знаходяться, що говорять лікарі, чи впевнені вони у нашій перемозі? Ну, взагалі хочеться почути, так би мовити, з ваших вуст, про що говорять ті люди, які попали, так би мовити, в епіцентр війни? Ну, якщо одною фразою, можна так сказати, важко, але ми переможемо. Тобто я не зустрів ні одного, ні вояка, ні лікаря, ні колег з різних міст. Ну, у мене ж, звичайно, велика, багато комунікацій з усією країною. Ні от жодного свого друга, знайомого, просто нашого співвітчизника. Жоден не сумнівається в нашій перемозі. Важкі часи, але ми працюємо і перемога буде за нами, я впевнений цьому. Ну, на цій позитивній ноті ми, напевне, будемо завершувати. Я дякую вам за цю розмову. Дякую. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з ректором Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергієм Оковитим. На все добре. До побачення.